капюшон. Как детки были здоровы. И все будет добро. Потому что... Ваші сенсорові. Це радість першої черги. І боль за ці страшні роки. Бо те, що відбувається в Білорусі, це справжня трагедія наших дітей в першу чергу. Сотні дітей чекають своїх батьків, матір, тату. І навіть не можуть з ними зустрітися. Я ще хочу раз повторити, що 2 роки немає ніякої інформації про Миколая Статкевича, про Сергія Тихановського. І ми повинні зробити все, щоб вони якомога хутче вийшли на волю. Ми бачимо, що Лукашенко підманює нас. Тільки тиск денежний. Поліну допомог визволити менавіта тиск. Я вельми вдячний тим євродепутатам, тим політикам, які виступали за визволення Поліни. Так, це відбулося по скончанню вже 4-го терміну. А як це відбулося? Як це справді суд, для якого треба імкнутися. Головне, я завжди, мій девізом завжди був, мій і Поліна, це ніколи не здаватися, завжди дійничати. Ми пішли на цей шлях, ми повинні його триматися. Тільки так ми переможемо. Дякую всім великим, хто прийшов сюди зустріти.